Усіх вітаю на каналі «Лікарі з України Польщі». За проханням наших глядачів, я сьогодні вам зніму таке узагальнене відео про екзамен з польської мови, з медичної польської мови, які повинні здавати всі лікарі, іноземці. І цей екзамен проходить у Варшаві. Є така НІЛ, називається скорочено, начальна ізба лікарська, яка приймає цей екзамен. І я коротенько хочу вам розповісти, тому що мені під моїм відео, яке ми знімали півтора роки тому, задавали питання, крім того, задавали питання у Фейсбуці, і я ці питання хочу сьогодні вам озвучити, і, можливо, комусь ця інформація допоможе. Значить, що таке екзамен з медичної польської мови? Ви вже це знаєте. Якщо хтось не знає, то я вам дам посилання, і ви подивитеся наші попередні відео. В принципі, за цей час нічого не змінилося. Так само, як не змінилася оплата за екзамен, це 400 злотих. Задавали питання, чи можна оплатити екзамен безпосередньо перед екзаменом. Так, можна. Там навіть недалеко від ізби є банк, можна заплатити і принести їм квитанцію, показати. В принципі, такого нема, що треба оплачувати так на нострифікаційний екзамен наперед, за якийсь час висилати їм копію квитанції і так далі. Такого немає. При тому, тоді, коли ви будете входити вже на екзамен, показуйте цю квитанцію. Значить, ще я хочу додати, теж задавали питання, де можна буде недалеко від того, від Варшавської тої ізби переночувати. Я теж вам напишу внизу посилання в інфобоксі. Є від Катовіцької ізби лікарської готель, і там можна буде переночувати, там невеликі ціни і досить гарні умови. Це для тих, хто хоче приїхати на екзамен і шукає житло. Значить, задавали мені ще питання, скільки відсотків потрібно отримати за кожну частину екзамену. Як ви знаєте, екзамен складає з 4 частин, і мінімальний відсоток, який має бути за кожну частину, це 55%. Значить, далі. Коли можна здати наступний раз? Значить, дивіться, якщо ви, допустимо, здали дві частини екзамену, а якісь дві або одну не здали, то ви можете цю частину, тільки цю частину, перездати. Але не раніше, ніж через 6 місяців. Тобто вам потрібно буде ставати на чергу і чекати приблизно 6 місяців. Раніше не можна. Взагалі, в зв'язку з карантином, черга на здачу цього екзамену дуже велика. Ті люди, які мали здавати екзамени, власне, березень, квітень, вони, їхня черга, звичайно, посунулась, і тепер на екзамен раніше ми чекали 4 місяці, а тепер можна чекати 5, 6 і більше. Тому що самі розумієте, що охочих дуже багато, а черга зупинилася в зв'язку з карантином. Значить, задали таке питання про номер рахунку, куди треба буде пересилати ці гроші. Дивіться, ви коли подаєте заявку на цей екзамен, висилаєте поштою, можна вислати і на мейл, але сам оригінал заяви потрібно вислати поштою. Тому, коли цей лист ваш прийде в ізбу, вони вам вишлють зворотній лист за 2 тижні до екзамену вже, за 2 тижні до екзамену, що ваша дата екзамену тоді-то, і там буде номер рахунку, на який ви маєте заплатити, тому що це буде, кожному дають індивідуальне конто, тобто індивідуальний рахунок. І в цьому ж листі буде запрошення на екзамен, тобто там буде номер рахунку і запрошення на екзамен. Далі. Задавали ще такі питання. Чи платна перездача? Так, якщо ви навіть здаєте одну частину екзамену, все одно перездача є платна, також 400 злотих коштує. Чи можна... Зараз, секунду.
Значить, часто задають питання студенти. Наприклад, вони вчаться на останньому курсі в Україні і хочуть записатися на екзамен мовний, бо планують одразу після закінчення інституту переїжджати до Польщі і тут жити і нострифікувати свій диплом. Значить, дивіться, як це відбувається. В зв'язку з тим, що екзамен треба чекати досить довго, то ви можете зареєструватися, і в зв'язку з тим, що подавати треба диплом свій український, але ви його ще не будете мати, то ви просто пишете в тому в заяві, що диплом ви привезете вже на самий екзамен. І щоб вам екзамен, допустимо, не назначили раніше, там, ніж у вас буде закінчення університету, так? В той термін, щоб так не співпало. Наприклад, щоб вам назначили екзамен там на серпень, вересень, ось, не раніше. Тобто можна за півроку до того, як ви закінчите інститут, на цей екзамен зареєструватися. І просто там є така пані Едита, якщо я не помиляюся, то вона займається цими якраз пані Едита Беглюк. Так. Я вам напишу потім її контакти внизу під відео, і ви собі зможете до неї навіть додзвонитися або просто написати лист на мейл з таким роз'ясненням, що ви диплом донесете пізніше, але щоб вони поставили вас на чергу. Власне, для того, що люди хочуть приїхати одразу подаватися на цей екзамен і на нострифікацію, щоб не втрачати час. Звичайно, можете таке зробити. Далі. Зараз. Звичайно, напрошується ще питання, чи потрібен апостиль на диплом для здачі цього екзамену. Може бути так, що ви ще не маєте апостилю, а вже хочете стати на чергу. Так? Звичайно, для того, щоб стати на чергу, треба вислати вже перекладений присяжним перекладачем диплом. Але ви ще його не апостилізували. То ви також можете податися на чергу без апостилю, а потім вже теж на екзамен привезти апостилізований диплом. Розумієте? Тобто все потрібно писати цій пані Едиті на мейл. І вона, звичайно, вам не відмовить, бо вона розуміє ситуацію, яка зараз відбувається. Раніше, значить, можна було в інтернеті, на сайті цієї начальної ізби лікарської, подивитися, як висувається черга, так? Кожного місяця вони друкували так, якби, чергу на місяць, і можна було подивитися. Тепер цієї черги немає, і після того, як ви відіслали лист, то десь приблизно через місяць напишіть на мейл цій пані і запитайтеся, чи ваша черга, чи взагалі вас поставили на чергу. Просто уточніть, тому що, всяке може бути, там лист не дійшов, десь загубився по дорозі. Тобто ви уточніть всієї пані. Які ще питання були? Ще задавали такі питання, наприклад, що спочатку робити, апостиль чи переклад? Звичайно, хто ще не зробив апостиль, так? І не може його швидко зробити. Можна перекласти на польську мову, а потім сам апостиль теж перекласти. Але перекладачі зазвичай хочуть, щоб вже був апостилізований диплом, і це все було в одному документі. Щоб не вийшло так, що один перекладач перекладає диплом, другий апостиль, і то таке, знаєте, якось негарно виглядає. Хоча ніхто не забороняє спочатку перекласти диплом, а потім апостиль. Тобто такий варіант може бути. Таке ще задавали питання, який екзамен здавати першим? Це йдеться про те, що першим здавати нострифікаційний екзамен чи мовний екзамен? Ну дивіться, в нашому випадку вийшло так, що мій чоловік зареєструвався на нострифікаційний екзамен на травень, а мовний екзамен чомусь не захотів реєструватися. Каже, я ще до нього не готовий, почекаємо. Але ми тоді ще не врахували, бо ми не знали, що так довго потрібно чекати на той екзамен. Ми десь чекали приблизно 4,5 місяці. І вийшло так, що він хотів встигнути піти осінню на стаж, але через те, що ми не подалися вчасно на цей екзамен,
Ми не встигли. Так що раджу, якщо ви вже готові до нострифікації, одночасно подаватися і на мовний екзамен. Тому що потім будете думати, а я не встигну на стаж, або не встигну, там, наприклад, захочу собі лек здавати. І вийде так, що всюди, як то кажуть, поїзд пішов. Так що краще зареєструватися вже одразу на два екзамени. Все одно будете довго їх чекати, велика черга. Ну і останнє питання задавали, воно вже трошки не стосується цього екзамену, але я так на кінець вам розповім. Значить, часто теж задають питання, чи проходити інтернатуру в Україні, там, чи в Росії, чи в Білорусі, тобто на своїй батьківщині, чи вже закінчивши університет, проходити інтернатуру тут в Польщі. Ну, що я вам хочу сказати? В зв'язку з тим, що багато людей пишуть, що інтернатуру не зараховують, так якби не має бути урівноважена, так якби з польською, розумієте, так? То краще, на мою думку, проходити, звичайно, вже ту інтернатуру, вона тут називається стаж подипломовий, в Польщі. Тому що ви все одно рік втрачаєте. Розумієте, наприклад, мій чоловік, він подав на скорочення інтернатури. Він проходив в Україні 1.5 року, а тут йому скоротили на 2.5 місяці. Я вважаю, що тут немає сенсу. В нього була спеціалізація хірургії, і йому суто хірургію скоротили. А все решта ні, він мусив проходити. Так що подумайте, звичайно, це ваша справа, але, на мою думку, звичайно, краще вже одразу їхати сюди і проходити в Польщі. Ну і все. Якщо я щось не розповіла і у вас виникли якісь питання, задавайте. І будемо далі співпрацювати. Усього доброго, до побачення.